Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Захистили. Верховна Рада нарешті ухвалила мовний закон. Що у ньому? Не смішно. Шеф-редактору чеського видання довелося вибачатися за статтю про Зеленського. Чим образили? Привіт, сусід! На Рівненщині чоловік обстріляв сусідський город із гранатомета. Звідки взялася зброя? Лондон гудбай. У Шотландії планують новий референдум про незалежність від Британії. Які шанси? Закон про мову, над яким нардепи працювали понад 2 місяці, нарешті ухвалили. За висловились 278 нардепів. Як голосували та чи можуть скасувати нову норму, розкаже Ксенія Барвіненко. 5 пленарних тижнів, а це 2 календарних місяці, нардепи розглядали поправки до закону. Їх було аж 2084, і всі обговорення у напівпорожній залі. Сьогодні ж у парламенті повна мобілізація і консолідація майже всіх фракцій. Тим самим ми зміцнимо духовні підвалини і посилимо національну безпеку нашої країни. Прийнявши закон про мову, ми наповнимо змістом 10 статтю Конституції, яка визначає, що державною мовою в Україні є українська мова. Сьогодні ми виконуємо Конституцію України, в якій записано, що українська мова є державною мовою України. Ми голосуємо закон, який регулює її функціонування, захищає її і робить її мовою країни. І не зачіпаючи жодних інших мов, поважаючи себе, ми поважаємо інших. Депутати навіть вірші почали читати на підтримку закону. Любіть Україну, у вісні наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову свою, солов'їну. Наша команда голосує за цей історичний закон. А біля парламенту сотні людей зібралися на акцію на підтримку закону. Депутати тільки те й робили, що виходили до мітингувальників і обіцяли – закон ухвалять. І справді, за годину від початку роботи документ виносять на голосування, хоча раніше на це депутати витрачали цілий день. Десятки разів оголошували перерви, йшли на переговори і вже під вечір набиралися голоси. Сьогодні ж минулося без блокування трибуни і довготривалих перемовин. Сьогодні ми всі повинні об'єднатись. Всі українці в цьому залі, відставте політичні свої передумови. Об'єднаємо сьогодні і покажемо усій Україні, що в питанні мови ми об'єднуємося. Мова об'єднує. Де мова, там перемога. Кабінет міністрів України готовий до виконання всіх норм і пунктів, які передбачають участь уряду у забезпеченні реалізації бюджетній підтримці закону, який зараз буде ухвалений Верховною Радою України. Так само уряд готовий, згідно однієї із норм, які пропонуються, протягом 6 місяців внести на розгляд парламенту закон про захист мов корінних народів та національних меншин. 278 за і мовний закон ухвалено. Депутати відзначають успіх спільним виконанням гімну України. Закон про функціонування мови як державної передбачає використання української в публічній сфері, в лікарнях, освітніх та державних установах, транспорті, театрі та в усіх ЗМІ. Правила не стосуються приватного спілкування та релігійних обрядів. За порушення закону передбачені адміністративні покарання. Втім, не раніше, ніж за 3 роки після набуття чинності. Ми зможемо з вами відчути результати його дії не відразу. Він спрямований на майбутнє. Так, ми розуміємо, що ми відчуємо результати дії цього законопроекту років через 10. Спочатку повинен бути впродовж півроку створені оці от 2 органи. Залишились всього-навсього 2. Національна комісія з питань стандартів державної мови і Інститут уповноваженого з питань захисту державної мови. Вони повинні бути створені впродовж наступних півроку. Поки депутати раділи швидкому голосуванню, опозиціонери зареєстрували проект постанови про скасування мовного закону. Народні обранці стверджують, документ порушує права нацменшин в Україні. До того ж, приймали його з порушенням регламенту. Закон порушує права значної частини громадян України. І тому наша група, наша політична сила
подає в Конституційний суд на признання цього закону протирічащим Конституції і порушуючим права людей. Це порушення прав російськомовних громадян, це порушення прав угорців, румунів, які живуть в нашій країні. Наша країна багатомовна, і прийняття такого законопроекту в тому вигляді, в якому він з'явився, це є ганьба для парламенту, і це образа для значної кількості громадян нашої країни. Крім того, були порушення регламенту при прийнятті цього закону, і ми зареєстрували проєкт постанови про переголосування, тому що були порушені мінімум 3 статті закону про регламент. Після мовного закону парламент у першому читанні схвалив закон, необхідний для так званого промислового безвізу з ЄС. Йдеться про адаптацію українського законодавства до європейських норм та спрощення отримання ліцензій та дозволів на експорт товарів у ЄС для вітчизняних виробників. Ксенія Барвіненко, Катерина Лисенко, Євгеній Камінський, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер. Жодних перешкод для інаугурації новообраного президента Володимира Зеленського немає. Про це йдеться у заяві Конституційного суду, опублікованій на офіційному сайті. Фактично, судді спростували інформацію, що дострокове звільнення із посади голови КСУ Станіслава Шевчука може призвести до зриву інаугурації. Я нагадаю, напередодні з'явилася інформація про його можливу відставку. Згідно із законом, саме голова Конституційного суду приводить до присяги новообраного президента. Чеське видання перепросило за статтю про Володимира Зеленського. У вівторок на сайті газети «Чеський розглас» опублікували матеріал зі скандальним заголовком. Тепер назву публікації змінили, а Олена Абромович розповість нам чому. Євреї на чолі українських фашистів. Такий гучний заголовок, мабуть, був розрахований на пересічних читачів. Утім, його побачили і українські дипломати. Посольство України в Празі відреагувало миттєво. Це ганебно, і ми очікуємо вибачень, затвітило відомство. І видання таки виправило назву статті. А шеф-редактор перепросив, надіславши посольству листа. Якщо таке формулювання заголовка когось образило, мені дуже шкода. Прошу вибачення. Тепер у заголовку ім'я автора, щоб підкреслити суб'єктивність думки і відсутнє слово «фашисти». Звучить він так. Ян Фінгерланд – єврей на чолі України. Зміст матеріалу коректний, вважає шеф-редактор, тому не змінювали. У статті йдеться, зокрема, і про поразку міфів щодо націоналістичних та фашистських настроїв українців. Про Володимира Зеленського відгукуються радше позитивно. Він жартує, що його юдаїзм посідає 20-те місце в переліку аргументів проти нього, а ще дотепно зазначив, мовляв, зможе розмовляти з Путіним, дивлячись йому у вічі, бо такий же маленький, а Порошенко – великий. Саме гумор найбільше приваблює українців у Зеленському, резюмує автор статті. Тим часом старі жарти новообраного президента України досі з'являються в новинах про вітання від світових лідерів. Наприклад, від президента Туреччини, про якого очільник кварталу 95 жартував торік у травні. В адміністрації Реджепа Таїпа Ердогана повідомили, він уже привітав Зеленського телефоном. Деталі розмови не розголошують. З поздоровленнями зателефонував і прем'єр Нідерландів Марк Рютте. І тут уже без жартів. Сказав, що чекає прогресу в розслідуванні справи MH17. Збитого влітку 2014-го в небі над Донбасом літака, більшість пасажирів якого була з Нідерландів. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Підстав скасовувати безвіз для українців немає. Про це під час зустрічі Європейської бізнес-асоціації із представниками команди новообраного президента Володимира Зеленського заявив голова представництва Європейського Союзу в Україні Хьюг Мінгареллі. Водночас він закликав Україну дотримуватись своїх зобов'язань перед західними партнерами. Я не бачу жодних загроз безвізовому режиму з ЄС. Просто Україна має виконувати умови. Ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти безвіз. Зокрема, Київ має продовжити співпрацю з МВФ для підтримки мікрофінансової стабільності, забезпечити верховенство права і незалежність роботи антикорупційних органів. Обговорили на зустрічі з бізнесом і ризики для іноземних інвестицій у найближчі 5 років. Боротьба із корупцією, призначення реформаторів на ключові посади та обмеження впливу
олігархів. Саме таких першочергових дій очікують бізнесмени від нового президента. Нині, наголошують підприємці, інвестиційний клімат в Україні не надто привабливий. Хотят дождаться результатов выборов в Верховную Раду, создания коалиции и хотят увидеть, кто будет назначен в новое правительство. Но вы же будете продолжать инвестировать и сейчас, до парламентских выборов, правильно? То есть вы не смущаетесь, что парламентские выборы... Мы на самом деле тоже очень заинтересованы увидеть, кто будет назначен в новое правительство. Это действительно достаточно важно. Сейчас в ожидании первых шагов нового президента. Владимир Зеленский будет исполнять свои обещания. Если в этих обещаниях я, как предприниматель там, 22 года и бюрократ 500 дней, вижу много позитива, надеюсь, что бизнес-общество там, тоже увидело в его обещаниях много позитива. Кадрові зміни у ГПУ. Заступник генерального прокурора Євген Єнін іде із посади. Пояснює, що вчора за власним бажанням написав рапорт. За кілька днів його розгляне спеціальна рада і лише потім документ потрапить до рук генерального прокурора Юрія Луценка. Єнін пояснює своє звільнення тим, що пов'язаний з Сергієм Курченком скандальна справа, яку він розслідує, надто заполітизована, та й тиск з боку ЗМІ заважає йому працювати. Свої подальші кар'єрні плани поки що він не коментує. Протягом цього часу цілий ряд ЗМІ поширили про мене низку фактів щодо тих дій, які я ніколи в житті не вчиняв. Я не скасував жодної підозри. Не лише тільки в цьому кримінальному провадженні, але й в інших. Я не виключив жодного прокурора з групи прокурорів. Більше того, саме головне, я не вчиняв жодних перешкод розслідуванню цього кримінального провадження, так і низки інших. Олегу Гладковському через суд хочуть заборонити виїзд за кордон. Про це повідомляє прес-служба окружного адміністративного суду Києва. Відповідний позов подав нардеп Євген Дейдей. Депутат просить суддів зобов'язати СБУ обмежити Гладковському право виїзду терміном на 5 років, тобто до 2024 року. Я нагадаю, у лютому журналісти «Бігус.Інфо» оприлюднили інформацію про розкрадання в оборонному комплексі. У розслідуванні фігурували заступник секретаря РНБО Олег Гладковський та його син Ігор. Рада безпеки ООН сьогодні обговорить спрощення процедури отримання російських паспортів жителями ОРДЛО. Засідання скликали на вимогу української сторони. Почнеться воно о 15:00 за місцевим часом, це 10:00 вечора за Києвом. Рішення російської влади засудили у США, Німеччині, Франції, мовляв, воно порушує мінські домовленості. Розкритикували дії РФ також Великобританія та Естонія, а у МЗС Литви закликали світ не визнавати російські паспорти для жителів окупованої частини Донбасу. Бойовики на Донбасі сьогодні відкривали вогонь 6 разів. Били, зокрема, і із забороненої зброї. Ніхто із українських військових не постраждав. У разі небезпеки армійці давали адекватну відповідь. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Ірина Баглай. Оттуда постоянно обстрілюють нас крупнокаліберних пулеметів. Цього разу бойовики збільшили калібр до 73 міліметрів. За холмом стріляли. Був пару приходів, чорний дим піднявся. Що там, я ще не передали, вони знову обстрілюють. Від ранку тишу на Світлодарській дузі переривають отакі поодинокі вибухи. За годину, що ми тут знаходились, нарахували 4. При цьому противник не веде ані стрілкового вогню, ані здійснює наступальних дій. Тож військовим тільки лишається припускати, що мав на меті противник, і спостерігати. О, бачите, ще один СПГ спрацював. Що це? Це СПГ прилетіло на нашу сторону. Це працюють зараз з села. Ось вам перемір'я таке. Боєць на позивний «Фокс» яскраво пояснює потужність пострілу зі станкового протитанкового гранатомета. Якщо вони, наприклад, попадають, прицілюються в бойницю, то вони уничтожають огневі засоби наші, плюс живу силу. Тобто вреда від нього багато. СПГ у них в селі стоїть, тому нам же його не видно. Тобто вони 4 кілометри спокійно всі стріляють, і нам туди... Разве що з міномета стріляти, ну, тобто по селу, по мирному населенню, ну, тобто по гражданському стріляти ми не будемо. Вартість домовленостей за окупантами піхотинці на цих позиціях оцінили ще в день виборів. Коли Україна підраховувала бюлетені, тут лічили постріли.
працювало все досить таке потужне. Навіть скільки було приходів, ну, Алабамою закинули, це перероблений РПГ-7, де виймає, звикається ліквідатор, саме ліквідатор. Вони досить далеко можуть стріляти. Я навіть нарахував, скільки їх було прилетіло на наші позиції. БМП-1, АГС, кулемети побіжним вогнем зі всіх стволів бойовики 5 годин накривали піхотинців. Як виявилось, бій зав'язався після того, як наші оборонці помітили наближення численної групи противника до своїх позицій. Спочатку вони питались з живою силою прорватися, ну як не вийшло, потім вони вже підключили крупний калібр, щоб дати своїм отойти. Тобто пробний заход у них був. Ходили вони, наскільки їм дозволяють складки місцевості, підходили між тут є. Досить такий складний рельєф у нас, то вони підходили досить близько. Та попри такий тиск, ворог відступив із втратами. За даними розвідки, одного бойовика ліквідовано, двох поранено. Йшла сирена машина, потім, коли вийшла отут вже к нам, із-за посадки появилася, вона видно була, вона, ну, сирену вони погасили, маячок, ну, на большій скорості заходили. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов, Віталій Юденко із Донецької області. Подробиці телеканал «Інтер». Подарунки до Великодня сьогодні отримали жителі прифронтових селищ Донбасу. Дітям і людям похилого віку роздали більш ніж 3000 пасок та речі першої необхідності. За словами представниць Національної платформи «Жінки за мир», до місії долучилися не лише активістки з усієї країни, а й підприємства, які теж передали допомогу. Я хочу поблагодарити. Благодарити жінок України. Благодарити всіх небезразличных людей, тех, кто понимают, что сегодня есть люди, нуждающиеся в особой помощи, в особом внимании. Люди, которые живут пятый год на войне. Люди, которые мечтают, чтобы как можно быстрее вернулся мир в нашу страну. И каждое наше действие, каждый наш шаг, каждое объединение наших усилий – это шаг на встречу мира, сохранения единства Украины. Я хочу поздравить всех с наступающим праздником. Наступленням Пасхи. Українцям масово затримують декретні та лікарняні виплати. Фонд соцстрахування накопичив борги, тож вчасно розраховуватися не в змозі. Вже зараз держава завинила людям 2 мільярди гривень, так повідомив нардеп Сергій Каплін. А до осені сума може подвоїтися. Це означає, що країні загрожує соціальна криза. Питання із затримкою виплат розглядають у профільному парламентському комітеті. Із питань соцполітики депутати напрацювали низку екстрених рішень, які має негайно виконати уряд. Держава винна 2 мільярди гривень мамочкам, які народили дітей. Держава винна 2 мільярди гривень тим, хто втратив своїх рідних і не може їх поховати. І ніхто, ні уряд, ні прем'єр, ні профільні міністри, ні коаліція, ні в цілому парламент не береться вирішувати цю проблему. За це взявся Комітет з питань соціальної політики. Напрацював відповідні пропозиції. Передав ці пропозиції президенту, прем'єру, керівництву Верховної Ради України. Протестувати гранатомет на власному подвір'ї вирішив житель села Ставки, що на Рівненщині. Чоловік поцілив у сусідський город. Де він взяв зброю і що йому тепер загрожує, дізнавалися наші кореспонденти. Чую, що якийсь такий вистріл і так бабахнуло крепко, геть затряслися вікна. Снаряд вилетів з подвір'я цього будинку в селі Ставки. Тут мешкає жінка з двома синами. Мати каже, коли трапився інцидент, вдома її не було. Зовсім нічого не знаю. Сама таки перший раз це почула. Снаряд влучив посеред поля з пшеницею десь за півкілометра. Утворилася невелика вирва. За метрів 200 найближча хата. Воно вистрілило, дверимо сюди, десь на город. Що щастя, що не в хату, да діти, що набігають. Що хоч, були біди наробити. Стрільця звати Роман, йому 31 рік. Зараз він у лікарні. Вибуховою хвилею чоловікові відірвало пальці на лівій руці. Поступив нас хворий з досить важкою вибуховою травмою, з повним травматичним відчленуванням 2-3 пальців. У палату до нього нас не пропустив його старший брат. Каже, у Романа стрес. Під час інциденту вони були разом. Навіщо взялися за зброю, чоловік до ладу пояснити не може. Ні, з братом зараз спілкуватися не треба. А давайте можна. Ви розумієте його стан? А можна на нього запитатися, як він нам відмовить чи відмовить? Ви розумієте його стан? Я вам нічого не скажу, бо я сам це все було мгновенно. У поліції вже з'ясували, Роман стріляв з гранатомета «Муха».
У 2014 році він перебував у складі одної із праворадикальних організацій. Власне, і невідомі особи у той час йому передали цей гранатомет, після чого він його привіз додому і закопав в себе на городі. Він вирішив його розкопати і, власне, перевірити, чи він справний. Військові кажуть, така зброя могла накоїти багато лиха. Реактивна ракета пробуває навіть танкову броню. Якщо людина ніколи не мала відношення до цієї зброї, можливо перепутати, з якої сторони стріляти, хоча там розписано і вказано все. Це дуже легко не тільки травмуватися, а нанести собі такі ушкодження, які взагалі будуть несумісні з життям. Роман не служив в армії і не був в АТО. Про те, що нажахали селян, брати вже шкодують. Та відповідати за свій вчинок все ж доведеться. Жарти з гранатометом можуть коштувати чоловікові 3 років в'язниці. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. У Рівному пікет біля головного лісництва області. Автобусами організовано привезли кілька десятків чоловіків. Ті назвалися працівниками лісового господарства одного із північних районів. Чого вимагали та чому протестують замість того, щоб гасити пожежу, яка знищує їхній ліс? Про це далі. Пожежа в одному з найбільших заповідників України вирує другу добу. Вже вигоріло близько 2 гектарів. Напередодні ввечері полум'я вдалося локалізувати, але осередки вогню місцеві мешканці продовжують виявляти. Їх площа майже 10 гектарів. Аби вогонь не повз далі, лісники, рятувальники та селяни риють рови. Та серйозна загроза йде з Білорусі, де горять майже 200 гектарів лісу. Вже залишилось кілометр, іде з Білорусією на Дрозди. Більшість того, така є недобра новина, що вона перейде на нашу територію. І вони вже самі позвонили в Білорусі, що, можливо, ми не втримаємо, то будьте готові зустріти. Та замість того, щоб допомагати колегам приборкувати вогонь на півночі області, лісівники з Березного влаштували протест, зібралися біля облуправління лісового та мисливського господарства. Прийшли, кажуть, бо не згодні з кадровою політикою головного лісівника краю. Вимагають відставки генерального. Оце тому, що він за 2 роки своєї каденції поміняв 10 директорів вже. На цих держлізоспах, які він міняє, то ставить своїх то родичів, то швагро, то кум, то знайомі, які наближені до його. Пікетувальниками керує колишній лісівник, який зараз на пенсії. Каже, приїхав постояти за керівника Березнівського держлісгоспу. В останнього вже закінчився контракт, а поновлювати, мовляв, його не хочуть. В облуправлінні заявили, не мають таких повноважень. Контракт заключається з Державним агентством лісового господарства. Звертайтесь туди і заключайте там цю угоду. В облуправлінні кажуть, мають претензії до роботи лісівників Березного. Там під час перевірок знайшли чимало порушень. Це підтверджує і один з колишніх працівників. Страшно, як вирізається насадження. Що скоро буде екологічна катастрофа по Березнівському лісгоспу. Це все привезли під розписку сюди, я працював, я знаю, як воно робиться. І в автобус покидали і привезли сюди. Так само самовільні рубки. Які самовільні рубки проводяться, майстри, лісова охорона не охороняє. Пікет пройшов мирно, більшість учасників не захотіли говорити, ким і де працюють, як і відповідати на питання, чому в робочий час залишили ліс без нагляду. Хто щось має робити, то зараз робить на сьогоднішній день в лісі і оберігає його від пожеж, від самовільних рубок. А цим хлопцям, я не знаю, що їм бракує, чого вони сюди приїхали, ніхто нас не попереджав. Офіційного звернення учасники акції керівництву не передали, але запевнили, якщо до їх вимог не дослухаються, поїдуть відстоювати свої інтереси до столиці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне. Уберегти ліс від пожежі зараз намагаються і на Запоріжжі. Лісники з острахом очікують на свята, коли люди масово підуть на шашлики. Тож разом із рятувальниками проводять протипожежні навчання. Як усе відбувається, бачили мої колеги. Машини мчать на пожежу. За сценарієм навчань горить Крутоярівське лісництво. Це за 25 кілометрів від Запоріжжя.
Навчання проводять рятувальники та лісники. За тактичним задумом, пожежа виникла після того, як відпочивальники не загасили вогнище. Сьогодні минулося без наслідків, полум'я не перекинулося на дерева. Але так буває не завжди. У попередні роки зупинити вогонь вдавалося не одразу, і в результаті він знищував десятки гектарів лісу. Лісники нагадують, Запорізька область – степовий регіон, тож кожне дерево тут на вагу золота. Изначально лісистість була рівна практично нулю. Тобто ліс був, звісно, в планівій частині, на островах, ближче к воді, або по байракам, тобто по оврагам. За лісом спостерігають з ось таких 25-метрових веж. Звідси видно все навкруги на десятки кілометрів. Щойно задимить, лісники кличуть рятувальників. Та головне – не згаяти час. Надходить, як правило, пізні повідомлення про цю пожежу. Люди, як правило, розвели вогонь, посмажили м'ясо, розвернулися і пішли. А за ними залишається вогнище, яке поступово розгорається. Щоб упередити пожежі, лісники проводять майстер-класи з розпалення багаття. Головне, кажуть, якщо вже й вибрались на шашлики, потім потрібно все ретельно прибрати за собою. Посмотреть, щоб не було гарючих матеріалів, тобто віток, які до сих пор горять. І слоєм ґрунту, дерна, опять положити зверху. Лісники зізнаються, дуже не люблять тривалих свят. Ми желаємо, щоб погода була хуже і хуже. Ну, це наша точка зрення, як лісників. Іванна Іліна, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер. Як продовжувати реформи у сфері безпеки, децентралізації, економіки та розвитку громад? Про це у Харкові ділилися досвідом представники міжнародних організацій та посли зарубіжних країн. Сьогодні там одразу три таких зустрічі. Про що говорили та які результати – далі у сюжеті. Зранку в Харківській обладміністрації спецпосланець уряду Німеччини з питань децентралізації в Україні Георг Мільбранд. Він опікується питаннями створення об'єднаних територіальних громад. На Харківщині їх вже 18, і вони вчаться розпоряджатися своїми коштами, залучати допомогу від держави та міжнародних програм. А от посол Кореї пропонує спільний проєкт в аграрній сфері. За допомогою новітніх технологій корейці вирощують полуницю у Сахарі, а в Україні в так званих розумних комплексах зможуть виростити цінні лікарські трави, органічні продукти та сировину для косметики. IT – це основа, потім олива, і потім органічне – це фермерство, потім як тепличне – це технології, потім це як професіонал. Це smart farming також приводливає кліматичні бар'єри на Сибірі, на пустині. Своєю чергою голова Харківської облдержадміністрації запропонувала корейцям разом будувати літаки. Южная Корея – это высокотехнологическое государство, и все проекты, которые внедряются, имеют достаточно хороший уровень и качество. Вся база необходимая в Харькове есть, есть и люди, которые обладают очень большими знаниями, есть и площадки производственные, на которых можно производить продукт, есть и научные идеи, которые генерируются в Харьковской области и которые нуждаются в инвестициях. Ще одна делегація консультативної місії Європейського Союзу. Три роки тому Харківську область обрали у якості пілотної, відкрили там офіс і почали запроваджувати проекти в безпековій сфері. Зокрема, навчали поліцейських, допомагали боротися з корупцією та реформувати прокуратуру. Наступне завдання від європейських консультантів – зробити поліцейських ще ближчими до людей. Це стосується місцевих органів поліції. І, звичайно, треба, щоб поліцейські виходили на вулиці, не сиділи в офісах та відділках, а патрулювали вулиці і контролювали, що відбувається, були активними. Саме консультації міжнародних організацій допомагають розвивати регіон, вважає голова обладміністрації. Харків є центром міжнародного співробітництва, і ми над цим дуже сильно працюємо. Маємо повне довір'я наших дій і продуктивні результати. Тому будемо працювати далі для того, щоб внедряти нові проекти на території Харківської області, тим самим укріпляти країну. Успішно реалізовані на Харківщині програми тепер запроваджують і в інших регіонах. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Кір в Україні не відступає. З початку року 42 тисячі випадків. Один із найвищих рівнів захворюваності торік фіксували у Закарпатті. Яка ситуація там нині, дізнавалася Мар'яна Мартин. Закарпатські медики щотижня фіксують майже сотню хворих. Станом на кінець минулого року в області перехворіло майже 5 тисяч людей. Лікарі розповідають, в останній такий рівень кору в регіоні спостерігали в 70-ті роки минулого століття. То ми здійснили такий камбек у той довакцинальний період, коли ще не було зовсім
введена вакцинація проти кору. Зараз Закарпаття, звичайно, вже полишило таке сумнівне лідерство щодо реєстрації кору. Проте з початку року ми вже маємо зареєстрованих 1628 випадків. Чоловік Вікторії перехворів на кір торік. Висока температура, кашель та загальна слабкість. Не минулося без госпіталізації. Тепер у родині всі щеплені. А сьогодні жінка разом із сином прийшла вакцинуватися ще й від дифтерії. Умнічка, молодець, все. Тримай ватку. Ну, то не больно. Я вважаю, що це важливо. Це, ну, імунітет – це те, за чим ми, ну, і кожна людина має слідкувати. І тому я вважаю, що всі ін'єкції, всі вакцини – це важливо. Обласні медики кажуть, щоб у регіоні знову підвищився загальний імунітет від кору, має бути вакциновано 95% населення. Проте не всі жителі Закарпаття бажають щепитися. За підсумками першого кварталу 2019 року серед населення Закарпатської області виконано річний обсяг профілактичних щеплень в цілому по регіону тільки на 16%. Чому жителі нехтують щепленням, лікарі пояснити не можуть, адже вакцин на сьогодні достатньо і вони якісні бельгійського та французького виробництва. Це не кросовки, це не автомобілі, це не якісь вікна виробництво чи мебелі. Це є імунобіологічні препарати, котрі проходять дуже жорсткий контроль. І контроль на виробництві внутрішній, і контроль зовнішній, і контроль при поступленні в країну. Лікарі нагадують, вберегтися від недуги можна лише шляхом вакцинації. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Роз'єднане королівство Шотландія хоче залишитися з Брюсселем, а не з Лондоном. Коли чекати референдуму про незалежність? Про це після реклами. Тиск на представників медіа дедалі посилюється. Про це повідомив голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко на форумі з нагоди 60-річчя української журналістики. Він закликав правоохоронців і політиків змінити ставлення до журналістів. Перша проблема – це неприпустимо високий рівень фізичної агресії щодо журналістів в Україні. Відповідно до індексу фізичної безпеки, який укладає Національна спілка журналістів України спільно з партнерськими організаціями, у нас вже 2 роки поспіль щонайменше нижче 80 інцидентів не опускається ось цей індекс. 80 інцидентів, коли розпускають руки, кулаки, коли б'ють журналістів, вибивають камери, коли цькують, і відповідно це такий негативний прецедент, який шириться по всій країні, він не стосується лише столиці, він йде в регіони як модель поведінки. Це все відбувається на фоні системної безкарності. Не ваша справа. Так називається нова виставка у столичному Пінчук-арт-центрі. Тут представлені роботи митців із України, Білорусі, Бразилії, Азербайджану та Литви. Майже всі експонуються в Україні вперше. Твори провокують дискусію щодо суперечливих відносин між владою та особистістю. У нас довольно все работы провокативные, и здесь мы сталкиваем как раз-таки тему личного и политического. Сначала зритель, когда заходит в зал, он слышит такой громкий бит, который написал музыкант и художник Игнас Крунглевич. Мы можем увидеть текст расшифровки, допроса женщины, которая якобы убила своего мужа, и мы можем увидеть, как какими-то манипулятивными способами пытается следователь добиться правды. Эта работа была впервые показана в 1994 году, отражает состояние такой растерянности, запутанности, лиминального состояния, когда вот что-то одно закончилось, но что-то другое, неизвестно, начнется ли. Вся выставка посвящена тому, как взаимодействию с властью, с какими-то репрессивными воздействиями и так как бы приватными стратегиями выхода из них. Гравці футбольного клубу «Динамо Київ» зустрілися з дітьми, батьки яких постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Поспілкувалися з малечою та вручили пам'ятні подарунки. Побувала там і Ірина Розова. Дітей, які постраждали від наслідків Чорнобильської аварії, сьогодні приймали гравці та тренери столичного «Динамо». Ми футболісти, я можу говорити від всієї команди, що ми будемо, ну ми говоримо, в первую очередь им спасибо, да, что они смотрят наши игры, нас поддерживают, ходят на стадион. И мы в первую очередь со своей стороны будем, конечно, их больше радовать.
Навіть на четвертий день після вибуху люди ще не зовсім розуміли, що відбулось, згадує заслужений журналіст України Олександр Липенко. 30 квітня 86-го динамівці грали на стадіоні у Франції з іспанським «Атлетико» у фіналі Кубка Кубків. Ребята волновались, они не знали, а что происходит в Киеве. Связи такой особой не было. Да и Лобановский просил не отвлекаться от этого всего. Ну, вышли на игру, показали высокий класс. Заваров, Блохин и Евтушенко забили 3 мяча. Мы еще не знали, что такое Чернобыль. Только прошло несколько дней, и мы начали постепенно узнавать, что такое Чернобыль. Підтримують дітей, які постраждали внаслідок аварії, футболісти не вперше. Я коли-то проводив перші зі зустрічі, приходили діти цих батьків. Тепер не діти, а мами і папи. Тепер у них діти, не з дітьми приходять. Ну, к сожалению, последствия Чернобыля, говорят, еще будем, мы ощущать будем много-много лет. Самі ж діти зустрічали динамівців із радістю. Подарунки та спілкування із гравцями їм сподобалося. Я сам теж футболіст. Иногда у них не получается то, что они хотят, но все равно они стараются нас радовать. Гравці «Динамо» пообіцяли дітям, що в новому сезоні яскравих перемог буде більше. Ірина Розова, Андрій Ярковой. Подробиці телеканал «Інтер». До Києва повернулися науковці 23-ї української антарктичної експедиції. Частина з них більше року провела за полярним колом. Досліджували зміни клімату та місцеву природу. Що привезли, знає Гліб Гаврилов. Усі вони – науковці та шукачі, учасники двох груп, які вивчали недосліджену місцевість на станції «Академік Вернадський». Керівник експедиції Віктор Ситов уже протягом 23 років їздить в Антарктику. Тоді, 1996-го, він перейняв керування над науковою станцією від британських колег. Тепер розвиває та вдосконалює її разом зі своєю командою. Там время летит быстро, работа, вахты, всякие, ну, обязательная работа. Быстро время проходит. Дома уже. Ну как, все время со слезами на глазах отпускает жена. Но она уже понимает, что меня не остановить. Більшість команди відвідує Антарктику вже не вперше, тож знає, як жити і працювати в екстремальних умовах. У кожного своя функція. Учасники пройшли жорсткий відбір. Їх перевіряли на стан здоров'я та психологічну адаптацію. Утім, не всі змогли пробути до кінця експедиції. Біолог Микола Весельський повернувся раніше. Через ускладнення здоров'ям, так склались обставини, що довелось мене евакуювати. Весь екіпаж допомагали, робили операцію в умовах спортзалу станції. От, але я надіявся, що все ж таки через декілька тижнів стану на ноги, буду продовжувати ту роботу. Уперше за 20 років на станції «Академік Вернадський» працювали жінки-науковці. Розповідають, у першій експедиції труднощів було чимало. Найскладніше була психологічна обстановка, особисто для мене. Оскільки сезон був дуже великий, і разом з змінним складом це було дуже багато людей. Окрім вивчення кліматичних змін на прикладі міграції пінгвінів, науковці досліджували нові види рослин, що знаходяться за полярним колом. Попри непрості досліди в екстремальних умовах, охочих провести наукову роботу в Антарктиці чимало. На експедиції 2019-2020 років свої заявки залишило майже 180 вчених. Гліб Гаврило, Дмитро Курченко, подробиці телеканал «Інтер». Шотландія знову погрожує відокремленням від Великої Британії. Там збираються провести референдум із незалежності вже протягом наступних 2 років. І причину називають Брекзит. Чи справді країна може втратити цей регіон, розповість Світлана Чернецька. Шотландія вже готується до 2-го в історії референдуму щодо незалежності. Жителів знову запитають, чи хочуть вони залишатися в складі Великої Британії. 5 років тому шотландці вже дали відповідь. На першому референдумі з незалежності 55% проголосували за те, щоби не відокремлюватися. Але тепер ситуація змінилася, запевняє голова шотландського уряду. Нікола Стерджен каже, Брекзит стане новим аргументом за відділення. Адже Единбург хоче залишитися в європейській сім'ї. Референдум з незалежності – це шлях уникнути найгіршої шкоди, якщо Шотландію примусово заберуть з ЄС і з рештою країни. Лондон не зміг захистити інтереси цього регіону. Йому не вдалося досягти консенсусу щодо Брекзиту, і це призвело до суцільного безладу. Тепер час шотландському парламенту взяти відповідальність на себе.
Необхідне законодавство для проведення референдуму розроблять до кінця року. І на цьому все може закінчитися. Адже, щоб здійснити плебісцит, необхідний дозвіл Лондона. А в столиці вкотре повторюють, Шотландія мала шанс висловитися. І необхідно поважати результат першого референдуму. Втім, шотландські націоналісти так просто не здадуться. Зараз вони становлять більшість у місцевому парламенті та керують урядом. Тож хочуть максимально використати час при владі, який залишився. Щоправда, насамперед, їм слід переконувати не Лондон, а земляків. Адже за даними останніх опитувань, якби референдум відбувся зараз, більшість знову би проголосувала проти відокремлення. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». До побачення, п'ятисотка. У країнах Єврозони більше не випускатимуть купюри такого номіналу. Чому і коли банкноти остаточно зникнуть з обігу, розкаже Тетяна Логунова. Фіолетові банкноти найбільшого номіналу 500 євро більше не випускатимуть. Припинити друк Європейський Центробанк вирішив ще 3 роки тому і дав країнам Єврозони час підготуватися. Більшість держав припинила випускати п'ятисотки ще торік. Німеччина і Австрія зроблять це останніми вже завтра. Відмовитися від банкнот номіналом 500 євро Європейський Центробанк вирішив з кількох причин. По-перше, саме ці купюри підробляли частіше за інші. По-друге, використовували їх для відмивання грошей, ухиляння від сплати податків та розрахунків у кримінальному світі. Жителі країн Єврозони до вилучення п'ятисоток з обігу ставляться спокійно. Більшість з них розраховуються картками, а купюри такого номіналу навіть у руках ніколи не тримала. Ні, у мене немає. Я п'ятисотку і не бачив ніколи. Тому їх і вилучають. Мало хто ними користується. Це купюра дуже великого номіналу. В Нідерландах ходять переважно банкноти в 50 євро, але не п'ятисотки. Власникам п'ятисоток, відкладених на чорний день, теж не варто панікувати. Купюри не випускатимуть, але прийматимуть. У банках та магазинах країн Єврозони, поступово вилучаючи з обігу. Жодного дедлайну немає, тобто ходитимуть п'ятисотки до останньої купюри. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Навіщо Сполучені Штати стягують армію до кордону із Мексикою? Яку країну Європи засипає снігом? Та як гусак може зупинити скутер? Про це та інше у нашому огляді. На Шрі-Ланці пролунав новий вибух, уже 10-й. Атака сталася у районі Пугода, що на схід від столиці. Цього разу ніхто не постраждав. Силовики і далі знаходять та знешкоджують нові вибухонебезпечні предмети. Поліція затримала ще 16 підозрюваних у причетності до терактів. За інформацією місцевих спецслужб, терористи планували влаштувати ще одну серію атак. Тим часом з'явилися нові кадри зі смертниками, які потрапили в об'єктиви камер спостереження. Серед нападників виявилися 2 синів найбагатшого підприємця ланкійської столиці. США спорядили озброєних військових на кордони з Мексикою. Про це написав Дональд Трамп у Твіттері. Аргументував це тим, що мексиканські прикордонники нещодавно взяли американців під приціл. І вкотре президент Сполучених Штатів розкритикував Мексику за бездіяльність щодо нелегалів. На додачу застеріг, у бік США рухається новий караван мігрантів, там 20 тисяч людей. Через це пригрозив перекрити кордон і мобілізувати збройні сили. У США від початку року майже 700 людей захворіли на кір. Це найсильніший спалах інфекції відтоді, як у 2000 році Сполучені Штати заявили про перемогу над небезпечним вірусом. Нині найбільше недужих зафіксовано у штаті Вашингтон та Нью-Йорку. Тож медики побоюються поширення хвороби і закликають людей робити щеплення. В Іспанії розгулялася негода. Центральну провінцію Гвадалахара замило снігом. Подекуди насипало до 5 сантиметрів. На траси вивели снігоочисну техніку. А на сході країни інша стихія – зливи. Так, у містечку Хаве під водою опинилися вулиці. Комунальники викачували воду з підвалів. Проте синоптики обіцяють, у вихідні іспанців уже потішить сонячна погода. Великим військовим парадом в Австралії вшанували пам'ять загиблих у битві при Галіполі. Це найсумніша сторінка Першої світової війни для жителів Зеленого континенту та Нової Зеландії. 25 квітня 1915 року їхні об'єднані сили висадилися у Туреччині для підтримки британсько-французької армії і зазнали нищівної поразки від військ Османської імперії. Країни втратили близько 13 тисяч своїх армійців. А спроби союзників продовжити Дарданельську операцію до серпня мали катастрофічні наслідки і обернулися загибелью ще 130 тисяч солдатів коаліції.
Американський фристайліст Девід Вайс побив світовий рекорд у стрибку, що зветься квотерпайп. Це коли спортсмен приземляється на те саме місце, звідки й відірвався від поверхні. Над трампліном Вайс злетів на 11 метрів 70 сантиметрів. Це майже на 90 сантиметрів вище за попередній рекорд. У Китаї водійку скутера збив гусак. Момент ДТП зафільмували камери спостереження. Птах несподівано спікірував просто на жінку з даху сусіднього будинку, де розташована пташина ферма. Після приземлення гусак обтрусився та почалапав далі. А ось жінка потрапила до лікарні. Відбулася легкими забоями. Пернатого порушника спіймали, а його власникові виписали штраф. Це всі новини на сьогодні. Завтра рівно о 20:00 у цій студії підсумки цього тижня підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.